поспішаючи, проігнорувала пішохідну зебру та потрапила до лікарні. Учора ввечері в Покровському районі біля зупинки «Універмаг» мотоцикліст збив жінку-пішохода. Результат – травмувалися обоє. Жінка у важкому стані. 21.25 доставлена бригада скорой помощи. Женщина 34 лет. Находится на данный момент в отделении политравма в тяжелом состоянии. За даним фактом слідчими розпочато досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією, передбачена частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, в рамках якої встановлюються усі обставини справи. За попередньою інформацією, постраждала жінка переходила дорогу у невстановленому місці. У зв'язку з тим поліція шукає свідків даної пригоди.